Вибухи на Кримському мосту. Міст горить! f 16 вже розпочало свою роботу на українські землі. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар, підтримайте молоде агентство. переможемо скоро! Зранку пролунав вибух на Кримському мосту. Внаслідок цього руйнувань зазнало як автомобільне, так і залізничне полотно. Розповідаємо усе, що відомо про свіжу бавовну. Ранок став надзвичайно неспокійним для росіян, чи то кур'єри запізнилися з доставкою привітання Владіміру Путіну, чи то нікого не було вдома, але подарунок таки довезли. І мовиться про вибух на Кримському мосту той момент, коли українці відчули, ніби сьогодні день святого Валентина наступив за кілька місяців до цього. Розповідаємо, що ж сталося. Як повідомили місцеві мешканці близько шостої ранку пролунав вибух поблизу Кримського мосту. Вони ж і висловили припущення про те, що це міг бути приліт. Усі ці матеріали демонструють, що бавовна прилетіла на самий міст, який з'єднує тимчасово окупований півострів Крим з Росією. Повідомляє телеграм-канал Топор в державі. Місцеві мешканці також розповіли про те, що сам вибух стався на залізничній гілці моста. Тоді ж надійшло повідомлення і від місцевої влади. Вона зазначила, що зайнялася цистерна з паливом у хвості вантажного потяга. Мовляв, саме це й стало причиною вибуху на мості. Сам поїзд уже відвезли на станцію у Керчі. Крім того, рух автомобільною та залізничною частиною мосту припинили зазначає дорожнє управління тамань. З цієї причини невдовзі мають відкрити поромну переправу. Обіцяються зробити до кінця дня. Для тих водіїв, які очікують на неї, уже почали організовувати стоянку з водою та вбиральнями. Глава так званого парламенту Криму Костянтинов заявив, що дорожнє полотно на Кримському мосту пошкодили українськими льотчиками. Своїми здогадками поділився також антитерористичний комітет. Його представники зауважили, що вибух міг статися внаслідок атаки в 16. І саме за цим фактом уже. Відкрили кримінальне провадження. Цікаво, що на це вже відреагував і сам Владімір Путін. Він, за словами речника Дімтрія Пєскова, створив урядову комісію. Вона займається розслідуванням надзвичайної ситуації. Всеросійський союз страхувальників уже провів підрахунки. Згідно з ними, вибухи на Кримському мосту завдали Росії чимало збитків. Якщо говорити про грошовий еквівалент, то мовиться про 500 мільйонів рублів або і, хоч як місцева влада не заспокоює мешканців, черги на АЗК таки утворилися. Мешканці Керчі вишикувалися поблизу заправок, щоб поповнити запаси палива. Вибух на мосту спричинив ажіотаж з десяток, якщо не сотень автомобілів. Подекуди у Сімферополі черги сягають кількох кілометрів. Після цього з'явилася інформація, що крупи у Криму можна буде купувати лише обмеженою кількістю, не більше трьох кілограмів на руки, але цю інформацію потім спростували. Не виключено, що зробили це для того, щоб знизити градус переживання серед місцевого населення. Ще Пізніше надійшло уточнення від губернатора Севастополя, але і це ще не все. Місцеві мешканці почали бідкатися також на дефіцит готівки у банкоматах Сімферополя той момент, коли все настільки спокійно, що аж зовсім ні. Оскільки ми згадали про черги, то не зайвим буде додати про затори у Керченській протоці у ній уже вишикувалися кораблі, які не можуть продовжити свій рух через вибухи на Кримському мосту. Нагадаємо вам, що лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв наголосив, що цей міст збудований незаконно, тому Україна має повне право на його знищення. Варто пригадати, що у мережі опублікували зображення Planet Scope, зроблені з різницею лише в один день. Там видно пошкоджений міст через Керченську протоку після потужного вибуху. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, Переможемо скоро.